продовжуємо знімати наш відеоогляд нашого розсаднику. Ми закінчили на єлині сербський баран. Тут у нас ще є сербська, це мініатюра, така єжик. Бачите, прирости на двокулірну хвою має, прирости по 2 см. Це мініатюра. Далі тут у нас є ялини звичайні інверси. Ми знімали відео, не можете подивитися у нас на каналі про них. Це такі плакучі зелені ялинки. 10 років виростають до 2 метрів. Дуже файно піддаються формуванню і стрижкам. Одні з таких самих популярних рослин. Тут у нас є взагалі один дуже класний сорт. Це є сосна звичайна Waltons Gold. Це буде пірамідальна форма, і вона зараз, бачите, трошки втрачає свій жовтий колір. Це більш такою зеленкуватою на рік, а зимою вона такий насичений лимонний колір вся має. Дуже красиво сосенка. Тут у нас є Virgata Vanks Aurea. Дивіться, це ялинка, яка росте центральний провідник, і від неї ростуть хаотично в різні боки такі гілочки відростають. І в нас є така сама Virgata, але звичайної ялинки, зеленої. Вони практично дуже похожі формою, але просто кольором і трошки, бачите, шириною гілочок. Та більш така пушистіша, а та така більш витончена буде. Тут у нас є сосни чорні Марія. Вони на штамбах по 30 см. Вони будуть наростати такою шапочкою. Тож дуже-дуже один такий красивий сорт. Тут у нас є на дорощування Gold Reef. Ми маємо. Це таки буде плакуча жовта ялинка. Якщо інверса, то бачите, вона зелена, а то буде жовта. Тут у нас є вже більші Engelmania Snake. Це одні з самих таких зараз популярних ялинок. Вони роздають центральний провідник, а від нього відростають гілочки, які пізніше починають так крутитися. Дуже-дуже-дуже файний сорт. А тут у нас є, до речі, дуже багато різних видів сортів кіпарисових пендулів. Ті кольори є як жовтий, синій, зелений. Так само їх дуже багато, там в описах всього, якщо щось вас зацікавить, пишіть. Тут у нас є ялина звичайна пендула, вона чимось трошки схожа на інверсу, але в неї трошки тонші гілочки, бачите, тонші такі прирости. Але так само форма буде спадаюча, плакуча. Далі у нас це жовтий, це ялина звичайна Honeypot. Вона буде неправильної такої шарообразної, як то кажуть, форми, але бічні гілочки будуть спадати. Вона відрізняється від дендуліона і від блонді, це всі різні мають різні форми. А тут у нас є мудрини на штамбі. У нас є тут такі як Курунзум Дехат, це взагалі така рідкість. Вона буде рости шаром, але в кінці, як буде в парасольці, бічні гілочки будуть спадати. Є крайчі ліліпут. Якщо ви знаєте крайчі, то така хаотична, неправильна мудринка, то вона більш така вже буде мати форму, бо в неї будуть прирости там, по 5 см. Вона буде більш така кульоподібна. Далі в нас є сосни на штамбі. От бачите, тут є такі як Аліса Варкади, Ловглов. Дуже, до речі, маємо трошки багато таких сортів. Тут у нас Аурея Піхта Нордмана. Бачите, вони такі вже трошки на дорощування. Ми чекаємо, будемо осінню давати. Далі у нас є мудрина японська пендула. Це взагалі рідкісний такий сорт, цікавий. Тут у нас є банці. Маємо банців багато різних сортів, цікавих новинок, але чекаємо ще, поки вони, ми їх пересадили з двоїх в п'ятерки, і чекаємо, коли вони обернуть корінь. А тут взагалі сосна японська Bergman Select. Дивіться, зараз можете побачити, який вона дала пилок червоний. Це буде такий кущоподібний сорт. Взагалі супер рідкість, така селекція. Оця вона дуже красива. А тут у нас є, дивіться, скільки бужлейців. Це є ялинка Engelmana, плакучої форми. Бачите, її головна особливість, її хвоя. Бачите, я навіть не знаю, як передати, не знаю, чи камера передасть. Дуже красива хвоя, вона така буде більш витончена. Одна з таких самих популярних плакучих ялинок. А тут у нас йде ялина Главка Пендула. Дивіться, це ялинка, так само плакучої форми. Вона доволі буде мати невеликий діаметр, тобто вона буде така вишукана. Хвоя так буде прилягати більше до стовбура, такому як платічку. А тут у нас є зеблюзи. Якщо Gold Reef ми вам показували, то буде жовта плакуча, а це буде синя плакуча ялинка, яка в 10 років виростає до 2 метрів. Це взагалі от зеблюзи, ці главки пендули, бужлейці, це такі класика, що має бути в кожному саді, завжди їх беруть і садять, бо без того, як кажуть, сад не сад. Тут у нас є трошки Альберта Глоба. Три штучки лишилися. Це такі, бачите, щільна структура,
маленькі шарики, річний приріст до 4 см. І тут у нас стоїть одна така доволі селекційна ялиця Лаунте Негрі. Це взагалі гібрид від Грандіс і Конколора. Прирости такі яскраво-яскраво блакитні. Хвоя більш трошки така темніша, виростає пірамідальної форми. Наступні відео ми далі продовжимо, бо трошки не встигаємо по часі. Чекайте наступне, будь ласка, продовжуємо.